Отже, 80-та бригада передала нам в ремонт КАМАЗ «Тайфун». Трофейна машина для десанту. Ось так все всередині виглядає, так ці свині йобані жили. Житецьким кусом балувалися. А тепер ми це все відновимо, відремонтуємо і повернемо законним власникам для того, щоб несли смерть русні. Маленький рум-тур всередині кабіни. Скло витримало. Та взагалі броня надзвичайно хороша насправді, але по всіх комплектуючих насправді це не стільки російська машина, як абсолютно імпортна. Але дуже цінний здобуток, і ми його повністю відновимо, буде як новенький, буде безпечно доставляти хлопців.